Повз розбиті автівки броньована машина ДСНС заїжджає до Лисичанська. Рятувальники швидко вивантажують їжу та інший гуманітарний вантаж для жителів фронтового міста. Тут же їм роздають технічну воду. Ось так спочатку наповнюють бочку, а потім всі її набирають. Не більше 10 літрів на людину. З початку травня в Лисичанську не працює жодна міська комунікація. Водогін, електрика, газ, зв'язок – нічого немає. І постійні обстріли. Тут же вже черга з тих, хто хоче евакуюватися із міста. Всі йдуть в нікуди, аби далі від небезпеки. Довго вакуум якийсь, ні інформації, ні електричества, нічого. І, в принципі, рядом вже снаряди падають, то есть, как-то устаєш від того всього. Мені зараз все одно куди. Зараз головне виїхати, щоб ну, поспати нормально, там, помитися. Там переждати, що з городом буде, не знаю. Їх проводжають ті, хто попри все вирішив залишитися. Надія з таких. Жінка демонструє дивовижний оптимізм навіть посеред цього всього жаху. Я говорю, вспоминаю сказку о мальчишек і бальчиші, це саме. День простоять, ночь продержаться. А це телеграм як відкриваю, а то що гайдай, виїжджає, виїжджає. Та я йому і віршика написала. Як відкрию телеграм, гайдай каже, від'їжджай. Нікуди я не поїду, не покину гайдая. Орків всіх повибиваємо, буду жити дома я. Потім жінка зізнається, все через тварин, не може їх кинути. На 8 котів, от 6 котят, кошка, і ще й дочкин кот. Куди їх бросати, якщо вона вийшла, біжить. Собачка і кота в зубах несе. Що це починається? Багато з цих людей вже навіть призвичаїлись до такого життя і до постійних вибухів. Наскільки це взагалі можливо? Там ну, далеко бабахнуло, я аж прийшла. Ну, привикли вже, 3 місяці, все-таки 4-й пішов. Починається завантаження бронекапсули. Найбільш небезпечна ділянка в самому місті і на виїзді. Головне, якомога швидше її подолати. Все нормально там у вас? Так, водички хотіте? За один раз рятувальники можуть вивезти декілька десятків людей. Провели евакуацію в кількості 21 чоловіка, з них 4 дитинка, 2 інваліда. Віримося в місто Бахмут. А ще більше, десятки тисяч людей залишаються в самому Лисичанську. Але безпечного міста зараз на Донбасі просто немає. Прилітає навіть по містах, які віддалені на десятки кілометрів від фронту. На території міста Добропілля стався вибух, а саме був здійснений обстріл крилатою ракетою. У зв'язку з чим було пошкоджено велику площу місцевості, зруйновані були домоволодіння, а також, на жаль, загинули люди. Ракетні удари, авіа та артилерійські удари. Кожного дня хоча б одне з тилових міст Донеччини зазнає руйнувань. Майже кожного дня тут гинуть мирні люди, ще більше залишаються без житла. Я взагалі розмовляю на російському язикі. Мені хочеться сказати, мене ніхто не гнобив, мене ніхто не запрещав розмовляти на російському язикі. Хочеться сказати, вашу мать, від кого ви мене спасали, блін? Руслан Смичук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер» для марафону єдиних новин.